Керівник метрополітену під підозрою. Прокуратура Дніпропетровської області вручила підозру директору КП «Дніпровський метрополітен». Прокурори закидають посадовцю службову недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. Нібито компанії-підряднику «Лімак», яка будує метро, перерахували майже 240 мільйонів за роботи, які вони фактично не виконували. Нагадаємо, на будівництво метро місто Дніпро отримало кредит майже 300 мільйонів євро в Європейському банку реконструкції та розвитку. Тепер через несвоєчасне виконання робіт місту доведеться невиправдано сплачувати пеню та відсотки. З 2016 року, з 13 липня, з моменту укладання контракту з турецьким підприємством, по даний момент, 19 серпня 2020 року, виконано не більше 10% робіт з будівництва метрополітену. Це згідно листа самого ж комунального підприємства на адресу підрядника.